Мета нашого розмовного клубу в тому, аби створити україномовний простір для тих, хто бажає перейти з язика на мову. Тернополяни Ольга Биндас і Руслан Бугачик на початку квітня створили мовний онлайн-клуб. Там організовують зустрічі з людьми, які хочуть вивчити українську мову. У клубі зібралися більше сотні учасників з різних куточків України та з-за кордону, розповідає Ольга Биндас. Запам'яталася історія жінки, вона у нас найстарша в мовному клубі. Їй десь в районі 50 з чимось років, і вона голова сільської ради. Одна з учасниць проєкту – Валерія Ніколаєнко з Донецької області. Жінка каже, все життя розмовляла російською, але після початку повномасштабної війни вирішила перейти на українську. До її вивчення, розповідає, долучає і своїх дітей. Зараз я їм можу сказати якесь речення українською, потім російською, щоб вони це зрозуміли. І це треба повторювати раз за разом, щоб воно залишилось в голові. Це найголовніше, що я можу їм дати знання своєї мови, своєї культури. Під час зустрічі учасники спілкуються з філологами та ораторами на різні теми – подорожі, кіно, хобі. Також до проєкту залучають спікерів, які розказують про історію України, розповідає Руслан Богачик. У багатьох із них існує просто страх, що їх зацькують за російську. А нам би хотілося, аби люди розуміли те, що не тільки страх може мотивувати переходити, але зрештою і якась зацікавленість, любов до свого рідного. Також ініціатори проєкту створили телеграм-канал, де розповідають правила української мови, слова, якими можна замінити англіцизми, поради, як позбутися суржика, а також публікують вікторини. У мене така мрія, щоб зовсім через трішечки часу у нас в Україні не було зовсім чути російської мови, щоб вона була така незрозуміла, як сечення змій. Мирослава Західна, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.